подорож в Туреччину починається. Хочу до вас на зв'язок. Як ви знаєте, ми прилетіли в Туреччину, і зараз я вам трошки розкажу і покажу наш номер. І ще таки вчора ми ходили на базарчик і купили різні сувеніри та подарунки. Купила різні рушники, шорти братові. Я собі також купила ось таку сумку, я вам покажу. Потім ось така з бодром, вона мені дуже сподобалась. І, здається, все. Також, можливо, ми сьогодні знову підемо гуляти, і я вам покажу дуже-дуже красиву набережну. Давайте почнемо з того, що коли ми прилетіли, нас поселили лише в одну кімнату, тому що в нас family room і в нас ніби дві кімнати. Нас поселили в меншу кімнату, тому що ще були люди в іншій кімнаті, поки вони веселялись, ми були в оцій кімнаті зараз, яку я вам покажу. Ось так виглядає ця кімнатка така. Тут у нас столик, також тут шухляда, і ось тут є у нас холодильник, телевізор, тут різні картки, можна щось собі замовити і так далі. Тут дзеркало, такі різні подушки. Тут ось такий вид на балкончик і ось таке от ліжко. Зараз я вам покажу балкончик. Він отак от відкривається. Зараз я вам все покажу. Так. Ось такий вид на балкончик, тут два крісла, столик та ось такий вигляд на такі от квіти. Перше, як приїхали, ми розчарувалися, тому що нам обіцяли вигляд на море з балконом. І якраз та кімната, вона була зайнята, і там були люди. І ми такі, блін, може давайте поміняємо номер? І нам кажуть, що немає вільних місць. І коли ми поселилися в цей номер, він дуже-дуже класний, зараз вам покажу. Все, тут також, тут вигляд з вікна дуже класний. Чи в нас є дві душові. До речі, у нас є дві ванні кімнати. Тут є душ, туалет, також ось таке от дзеркало з умивальником. Це така більша ванна кімната. І в цій кімнаті в нас є менша ванна кімната. Тут ось так виглядає вона менше. І ось тут різні гелі, кремчики і так далі. І ось тут також є шафа. Тут двері, і тут двері, і тут також величезна шафа. І ось цей вид – це просто щось з чимось. Він нереально класний. Ось таке от величезне ліжко, я вже поставила свої речі тут. Також ось такий диванчик невеликий, на ньому теж можна спати. І, в принципі, все. Зараз покажу вам балкон. І, звичайно, цей вид – це просто офігенно. Я тут роблю уроки англійську, українську. Тут наші купальники. Ось так виглядає. Дуже класно. Ще я зауважила, що у мене є слово «паразит». Воно мене так нервує. Я коли монтую відео, воно мене просто виводить ось тут. Ну чому не можна сказати «тут»? Або ще щось, а ось тут казати. І, до речі, у нас тут в другій ванні можна отак от просто дивитись, ніби все видно. Але, в принципі, з цієї сторони, якщо відійти, то, в принципі, теж все видно. І знаєте, що ще я помітила? Що тут мені дійсно легко робити уроки. Тому що, коли я приїжджаю додому, в нас там дощ паде, ну я не можу нічого робити взагалі, просто взагалі. А тут я хочу зробити і те, і це реально класно. Але, в принципі... Точно, в принципі, але зараз я не дуже все встигаю, але надіюсь, коли приїду, то встигну. І коли ми відправляємося в якусь подорож, мене просто переповнюють емоції. У мене купу натхнення, я вже починаю шукати інші країни, куди б ми змогли поїхати. Хоча я знаю, що ближчим часом ми нікуди не поїдемо, тому що ЗНО, готуємось до ЗНО. І я не знаю, як мене вчителі відпустили, правда, дали, блін, багато завдань, але я надіюсь, я справлюсь. І, до речі, тут
як на мене, є проблеми з англійською. Я теж не є такий прям поліглот. Але коли я спиталася в дівчини, чи вона говорить англійську, вона сказала так, і в неї дещо спиталася, вона сказала, що вона не розуміє. Можливо, вона не розуміє, що я говорю, тому що, може, в мене там не така ідеальна англійська, але тут реально проблема деякі з англійською. Хоча на базарчику, коли ми ходили вчора, то всі знали досить добре англійську. Я вам покажу наші деякі покупочки. І перше, це ось такі от рушники. Батьки собі купили також ось такі, ось це мій, це брата. І також на подарунки ми купили. Також тут ще якісь рушники. І тут є магніти. Зараз я вам покажу. Я знайшла тільки два магніти, ось такий і ось такий, мені цей більше подобається. І ми вчора купили ще два, правда я не знаю де вони, і якщо будуть, я вам пізніше покажу. Просто подивіться, зараз як сонце зайде, бо буде захід сонця, мені здається, буде просто офігенно. Дивіться, який офігітельний торт. Це вмираючий чоловік. Ми прийшли зараз на пляж і просто тут такі хвилі, але це дуже гарно виглядає. Але круті хвилі, такий типу рифчик. І просто офігенний захід сонця. До мене немає, я розумію. Мене попросили сфотографувати, і я сфотографувала. Працювати. Яскраво блищуть лампи. Приходьте, люди, на вечір там... Чекай, та не йди так швидко! Ти що, не бачила цю пісню? Та чула, як не чула? Який би, це два алкогольних мохіти, так, бо трошки перебрав. Та. Саме так, два алкоголи. А що, дивись, я приходив, на барну стійку казав мохіти, мені казали, алкоголь? Ну я казав ні, бо тому що я брав не собі. Ну, типа, логічно. Там ми в Нью-Йорку. Ага. Це в нас цей Ocean. Подивіться, що це мій вір. Прапори, прапори Європи. Ой, Європи, прапори Америки. Все як треба, просто все як треба. Прапори з Туреччини, браку. Та. Просто не ті приїхали. Ми просто з Аліекспрес заказували. Всім доброго вечора. І сьогодні в нас буде після вечері. Ми вже повечеряли. І зараз підемо вибирати собі якийсь десерт. Подивіться, який в нас світ, правда, вже темно, але виглядає прикольно. Мені здається, якби було без цих пальм зелених, було б набагато краще. Ще раз всім привіт, і хочу сказати, що ми вже давно в Україні. Сьогодні, до речі, 11 вересня, вже помила голову і встигла захворіти, тому зараз маю більше часу для того, щоб змонтувати відео, для того, щоб більше вчитися. І в наступному відео я вам розкажу, як ми навчаємося в школі. Мені здається, буде цікаво, тому що в нас така досить неординарна система навчання. Тому дуже всім дякую за перегляд. І зараз піду монтувати відео.